У столиці Казахстану Астані оголошено надзвичайний стан через снігову бурю. За даними місцевої влади, внаслідок стихії травмовано 13 людей. Сильний вітер зривав металеві покриття з дахів, ламав дорожні знаки. Його швидкість сягала 28 метрів за секунду. Кілька годин не працював аеропорт, було ускладнено рух автомобільними дорогами на під'їздах до столиці Казахстану. Заняття для школярів і студентів початкових курсів скасували.